Триває головний вечір на телеканалі «Т8+». І далі ми говоримо на тему «Валіза, вокзал, море. Лайфхаки успішної відпустки». Я ж нагадаю, що традиційно ми працюємо у прямому ефірі, маємо гарячу лінію. Телефон 068-777-5001. Телефонуйте, доєднуйтеся до нашої розмови і обов'язково підписуйтеся на наш телеграм-канал. З нами в студії Андрій Вітерман, дрівник, перший хмельничанин, що здійснив навколосвітню подорож. Доброго вечора вам. Доброго вечора. Пан Андрію, навколосвітня подорож, це вже звучить насправді, ну так, дуже класно. Де були, що бачили, коли були, розказуйте. Насправді я здійснив її вже фактично 10 років назад. На даний момент я не впевнений, чи інші хмельничани побили мій статус, чи також є хтось з хмельничан, хто здійснив навколосвітню подорож. Якщо є, будь ласка, зверніться до мене, мені буде поцікаво з вами поспілкуватися. 10 років, ну я хочу звернути увагу на те, що подорожі, які були 10 років, і подорожі, які зараз, це зовсім інші подорожі, тому що на той час ще не було інстаграмів, на той час ще не було так розвинутих Google Maps. І фактично, коли ти їхав кудись подорожувати, ти не завжди знав, куди ти їдеш, і тебе чекала невідомість. Зараз подорожі стали іншими. Зараз, перед тим, як їхати, ти вже бачиш купу фотографій, ти вже бачиш купу відео, читаєш відгуки. Світ змінився. Добре це чи погано, я не знаю. Літо розпрає відповідно довгоочікувана відпустка. Кожен уявляє відпочинок по-своєму. Для одних це пляж та море, для інших це от гори, екстрим такий. А треті взагалі люблять подорожувати в інші країни, пізнавати щось нове за кордоном. Але все одно, яким би не був відпочинок, чи ми відпочиваємо, до прикладу, тут, в нас на теренах Хмельниччини чи України або за кордон, треба обов'язково пакувати валізу. То ми, от, власне, запитали хмельничан, як вони збираються у відпустку. Тож давайте подивимося. Швидко зібратися відпустку? Ну, можна навіть за кілька годин. Що ви з собою берете найнеобхідніше? Ну, в залежності, куди їхати. Наприклад, якщо б це був Львів, то взяти з собою, там, наприклад, самі необхідні квитки там на потяг, або щось перекусити в будь-якому магазині, і все, саме головне. Ну, і одяг відповідний там взяти, в залежності від погоди, і все. За півгодинки, за дві. Документи всі, я думаю, все. А речі, наприклад? Речі, я не знаю, одежу, може, там на 2 дні, бистренько. Там все є. Якщо, наприклад, в Одесі ми відпочиваємо завжди, то там все є. Все набагато ще й дешевше, ніж у нас на базарі. Скільки часу вам необхідно, щоб зібратися в відпустку? Час. А що ви саме найнеобхідніше берете з собою в відпустку? Плаття, шорти, футболки, все. Ну і гроші. А скільки вам часу необхідно, щоб зібратися? Ну, минут 15. Так. А що ви берете з найнеобхідніше з собою? Паспорта і все. Одежа це таке. Ні, все, можна купити. Ліки, гроші, ну і щось такого з легенького одягу. Скільки ви готові витратити на відпочинок? Я не знаю, я думаю, ну якщо відпочинок гарний, гідний, гарні умови, то 1020. Ну якщо на день, то думаю в районі до 1000 гривень. 1020. Ну, смотря куди їхати. Ну, наприклад, беремо українські наші курорти. Карпати. 2000. Гривень? Це, ні, гривень за путівку, якщо по путівках їхати. Ми сьогодні питали. Скільки орієнтовно коштує відпустка нашого? До 10. Пане Андрію, ну от власне, якщо бачите, люди збираються, хто гроші бере, хто паспорт, хто одяг, хто їжу, ну що кому певно ближче, хто що думає, як ви збиралися? Скільки часу треба було, щоб усвідомити те, що ви хочете об'їхати всю земну кулю? Мені дуже сподобався хлопець, який сказав, що йому потрібно 15 хвилин на збори. Я підтримую його. І якби я збирався зараз, мені теж потрібно було 15 хвилин. Раніше це займало трошечки більше часу, і свого часу я особисто для себе виробив таку концепцію, що всі мої речі, з якими я подорожую, мають вміститися в 20 кілограм. Чому 20 кілограм? 20 кілограм – це та вага, яку можна брати в літаки без різних доплат, різних авіаліній. Це ноутбук, камера, різні прилади займають більшу частину цього вантажу. Декілька майок, шорти, гроші, картка, паспорт, візи і вперед.
подорож, так? От ми вже говорили, які країни вам запам'яталися найбільше? Куди би хотіли повернутися, до прикладу, ще раз? От вже, власне, через 10 років, можливо, навіть іншими очима подивитися, от що там відбувається, ніж тоді, якби тоді це сприймали? Мабуть, що у всі це дуже слушна думка, тому що подорожі – це як читання книги. Якщо книга сподобалася, ми її перечитуємо декілька разів і кожен раз знаходимо щось нове. Так же саме в подорожах. Коли людина росте, вона змінюється, вона вивчає щось нове, вона дивиться на ті самі речі, які вже бачила новими очима. Мабуть, що мені особисто було б цікаво повернутися, побачити Кубу. Країни Південної Америки, Перу, Бразилію, мабуть, ці країни. І я планую повернутися восени. Я думаю, що я туди поїду і подивлюся. Чим вразила Куба? От знаєте, мені здається, що більшість українців знають про Кубу, там як кубінські сигарки, до прикладу, щось таке. Чим вас вразила Куба? Мене Куба вразила тим фактом, що це неймовірно бідна країна, але не дивлячись на цю бідність, я не бачив щасливіших людей в світі, як вони. І це є прекрасний приклад того, що гроші і якісь інші матеріальні блага, вони не являються показником, мірилом нашого щастя. І я не міг спочатку зрозуміти, як так, коли вони живуть настільки бідно, середня зарплата на той час фахівця була порядка 30 доларів в місяць. Але вони співали, танцювали і жили щасливо. Куба, Домініканська республіка, яка з боку Домінікана так само, так, і фактично, знову ж таки, Гаїті, яка найбідніша країна, вони дійсно найщасливіші люди. Знаєте, одна з теорій – те, що вони такі щасливі, бо там багато сонця. Вони от такі сонячні, і вони завжди задоволені всім ніби. От як ви кажете, так, наприклад, якщо брати те саме Гаїті, там може зараз навіть зарплата бути в розмірі там 12-15 доларів в місяць. Ну, щоб здавалося, що це за гроші такі. А вони щасливі, насправді щасливі. От, власне, ми вже говорили, хмельничани, про гроші, так, хто скільки готовий витратити. Якщо не секрет, скільки ви витратили? Чи ви не рахували? От зараз, знаєте, можливо, трішки комфортніше, бо ми можемо подорожувати, і є спеціальні такі платформи інтернет, де можна, наприклад, проситися переночувати, або, до прикладу, проситися, аби нам почастували тебе, або показали країну, натомість нам можна щось зробити для господарів. Як тоді було? На той час ці всі сервіси, що вони ще не були розвинені. Ну, оскільки навколосвітня подорож для мене була великою мрією, і для мене не стояло це питання грошей, і в мене був вибір або купити квартиру, або зробити подорож. На той момент це була вартість 2-3-кімнатної квартири в Хмельницькому. Я вибрав навколосвітню подорож, і з того часу я ні разу про це не жалів. Про цей вибір, можливо, квартира би піднялася в ціні, можливо, ще щось. Але та подорож, яка зробив ті враження, які я отримав, ті знання, це безцінне, і за які гроші неможливо купити. Однозначно. Речі, які потрібні для відпустки. Ті, хто щороку підкорює нові горизонти, прекрасно знають, що взяти з собою в гори або море і встановлюють такі, знаєте, роблять такий правильний список речей, які можна взяти. От, власне, новачкам радять починати збір заздалегідь, вибрати місце відпустки, накопичити гроші і підготувати всі необхідні документи. При плануванні обов'язково враховувати, скільки їде людина, і для відпочинку в стилі соло знадобиться мінімум речей. Знову ж таки, якщо це сімейний відпочинок, відповідно, аби всім було комфортно, що нам в сім'ї, то треба пакувати такі рясні добрячі валізи. Універсальний список для відпустки. Засоби особистої гігієни, косметика, дорожня аптечка, одяг, взуття, гаджети, невеличкий щоденник для важливих записів і ручка, з їжі фрукти, бутерброди або печиво на перекус, вода. Також обов'язково паспорт, готівкові гроші, банківські картки, квиток на поїзд або літак, або автобус, путівка, бронь готелю, страховий поліс. Що ви з собою брали? Чи знали ви, що потрібно? Бо знаєте, є ще й країни, до прикладу, можливо, пам'ятаєте, не так давно, минулого чи позаминулого року, Слава Кравчук зі своєю дівчиною, вони об'їхали на автомобілі всю Африку, так? І вони казали, що насправді дуже така принципова позиція в деяких країн, що не пускають, потрібно візу, потрібно ще якісь документи. Як вас було? Це все ж таки не одна країна і навіть не 10. Оскільки в мене не було якогось певного плану, як я мав скласти свою подорож, я просто вибрав напрямок з сходу на захід, і на той момент, що було багато проблем з візами, я просто рухався по тих країнах, де було легше отримати візу, або взагалі не потрібно було візи. Я не знав конкретно, в які країни я попаду, і я вирішив вирішити ці питання вже в порядку виникнення.
Наприклад, коли я попав в Еквадор, всі знають, що Україна, Еквадор знаходиться на екваторі, і є таке враження, що там має бути дуже спекотно. Mm-hmm. Коли я вийшов в аеропорту Кіто, це столиця Еквадору, я дуже здивувався, наскільки там холодно. Ну, на той момент я не розумів, що Еквадор знаходиться на висоті Кіто 3000 метрів над рівнем моря, і це впливає на клімат. Десь там внизу вже спекотно. Внизу було спекотно, там було дуже холодно. Я туди прилетів з Ямайки, в футболці, в майці, і це було дуже холодно. Якщо з дитиною, так, то треба ще розуміти, що до цього переліку, який я попередньо говорила, треба додавати засоби гігієни для дітей, ноутбук або планшет, щоб дитині було цікавіше, була можливість дивитися мультики, тоді вже легше набагато буде в дорозі, одяг та взуття для дитини, панамки, сонцезахисні окуляри, палички, ватні диски, дитячий плед, термосумка, ну, залежно все те, що треба дітям, так? Пан Андрію, ви ж, я так розумію, подорожували соло, так? Так, так. Ви ж не знали, в яких ви країнах будете. А як тоді з речами, от, насправді? Ви сьогодні от прилетіли в Кіто, так? А там от холодно на вершині, а знизу гаряче, то треба і пуховик з собою одночасно, і можна в босоніжках бути в цей момент. Це вирішується досить легко. Йдеш в перший магазин, купуєш якийсь одяг зручний для певної країни. Мені дуже подобався етноодяг їхніх, тому це не є проблемою. В довгих подорожах, таких як навколоспітня подорож, критичним є вага, яку ти на собі несеш. Тому ти купляєш речі, використовуєш їх, і потім, коли не потрібно, ти з ними розстаєшся. Угу. А от, власне, скільки країн ви тоді, от, власне, обійняли, мали змогу завітати? 34 країни. 34 країни, так. І в деякі ви вже поверталися точково? Так, так, так. І в деякі ще повернетеся. А є країни, які, наприклад, ви не охопили своєю мандрівкою, але, от, власне, дуже би хотіли туди, наприклад, потрапити. І, знаєте, коли от список ми складаємо так, хочу туди, у вас оце перше, друге, третє. Я би хотів потрапити в Аргентину. Я в Аргентині був всього 3 дні під час своєї подорожі. Я би хотів потратити на цю країну більше часу, однозначно. Я би хотів потрапити в країни Полінезії, острови, остров Пасхи. Це мені цікаво, Океанія, ну і, як я вже сказав, північні країни. Мабуть, що я доріс до відчуття холоду, що це не так страшно і що це теж красиво. А я доріс, мабуть, що до того, щоб бачити красоту і холодну, не тільки яскраву, гарячу, таку, як ми бачимо в тропіках. Угу. Кращий відпочинок з дітьми, якщо брати про дітей, так, то це море і чистий пляж. Відпустку вдвох можна планувати або ж наодинці, це в будь-якому місті. Там фактично залежно від наших українських курортів, так само вже і до європейських, до прикладу, країн інших, або навіть вже за кордон їхати десь південніше і відпочивати на морях. Також, що варто враховувати при зборах, це тривалість відпустки та місцевість. Тут свої нюанси, відпочиваючи в межах України, не потрібно оформляти спеціальних документів, міняти валюту або також відкривати валізу. Так? Тобто, фактично, можна зібратися в один день і поїхати на Дністер'ю, якщо ми говоримо про Хмельниччину. Так? З Хмельниччини, що у вас є? Можливо, у вас є також улюблене місце, де от повертаєтеся постійно, і якщо брати Україну також? Звичайно, любов до України, як це не звично, але вона прийшла до мене після того, як я об'їхав весь світ. Спочатку хотілося побачити чуже яскраве, коли надивився чужого, то почав бачити, розуміти і цінувати своє. На Хмельниччині особисто я дуже полюбив Надністрянщину, територію навколо Дністра. Це, на мій погляд, одна з найкрасивіших річок, які я бачив в житті. І особисто зараз, особливо в часи пандемії, багато хмельничан і людей з всієї України проводять там час, і я провожу також там час, відпочиваю. Пане Андрію, я б, чесно кажучи, з вами ще залишилася в цій студії, говорила дуже багато, але, на жаль, хвилина тільки до завершення. Ваші рекомендації для хмельничан, для наших гостей, які зараз, можливо, дивляться. Якщо все-таки хочеш подорожувати, але шкодуєш гроші, чи варто? Я думаю, що гроші – це те, що можна заробити часом, а емоції, відчуття, якісь знання, вони безцінні. І я би рекомендував інвестувати, перш за все, в ті речі, які не з'їсть інфляція, які не можна вкрасти, які не можна загубити. У себе, у свої враження, у свої емоції і якісь нові знання, нові друзі, які ви отримуєте. Подорожуйте, але подорожуйте відповідально, відповідально перед самим собою, особливо в часи коронавірусу. Подорожуйте відповідально перед людьми, яких ви берете з собою у подорожі, і перед людьми з місць, куди ви їдете. Подорожуйте, і все буде добре.
Андрій Вітер, мандрівник, перший хмельничанин, що здійснив навколосвітню подорож. Дуже дякую за те, що ви до нас завітали. Нагадаю, що говорили ми на тему «Валіза, вокзал, море, лайфхаки, успішної відпустки».